Давайте його почуємо чуть-чуть, що він скаже. Що він скаже, це сам міністр. Давайте. Я лише кілька годин тому повернувся з службового відрядження із Саудівської Аравії, і міністр внутрішніх справ мене повідомив про те, що є оперативна інформація, по якій потрібно заслухати матеріали. Я хочу сказати, що з 2020 року, з моменту, як я приступив до виконання посадових обов'язків державного службовця, а саме голови Держгеокадастру, я знаходжуся, згідно указу президента, під охороною. Управління державної охорони забезпечує мою безпеку і по відношенню до мене були дуже багато різних і погроз, і безпосередньо щодо мене, до членів моєї родини, по відношенню до моїх дітей. І як цей процес, він якби постійний. І виходячи з того, що ми дуже багато фактів конкретних і по подвійній приватизації, і по виведенню державної землі в приватну власність, і ці всі схематози, все, що відбувалося, і все, що пов'язано з поверненням земель Міністерства оборони. Ви знаєте, що ми кожного тижня ми повертаємо землі і природно-заповідного фонду, історико-культурної спадщини, що ми ведемо слідчі дії по відношенню до сотень посадових осіб, і працюють і Міністерство внутрішніх справ, і Національне антикорупційне бюро, і Служба безпеки. І ми продовжуємо над цим працювати, і для мене є певним шоком, що ситуація 2018 року, яка носить виключно цивільно-правовий характер, з точки зору шахрайських дій громадянина Сполучених Штатів, не тільки по відношенню до мене, а й до інших аграрів, по цим шантажам, позовам в правовій площині були всі суди, всі виграні були суди, маніпуляції, медійні атаки, шантаж, який здійснювався різними особами, я жодним чином на них не реагував, оскільки є правова площина для вирішення цих питань. По-друге, я публічно корпоративний конфлікт 2017 року публічно надав відповідне інтерв'ю ще в січні 2021 року виданню «Київпост», де окреслив всю позицію, що свою честь і гідність, ділову репутацію я виключно захищаю в правовій площині. І для мене будь-які погрози, шантаж і маніпуляції для мене не є тим, на що я буду реагувати. Безумовно, ця ситуація, вона для мене шокуюча, але я просто хочу сказати наступне. Отже, знову повертаємось у студію. Ще раз, щойно, наживо мали можливість почути Романа Лещенка, міністра аграрної політики. Ну і от тут я не знаю, на що перше звернете увагу, але окрім того, що він сказав, його вигляд, ну, я не думаю, що це вигляд впевненої в собі людини. Це просто такі враження. На це варто зважати? Да, звичайно, ну по ньому ж видно, гляньте, ну це ж афірюга, це ж вопнете ці 12 сільців. Директор дома соцзабеза, голубой цей, Варішка, Ангель. Ну це ж Ангель, це ж точно він. Це реінкарнація.
отак стоїть, ці руки нічого не брали і розказує, корпоративний конфлікт 17 року. Все понятно, ніякого слідства не треба. Віджав підприємство, когось кинув своїх партнерів, потім ухопили владу, заховався за міністерською посадою і не вертає боргів. Неврівноважені партнери, он, може, й замовили щось. Ну, звісно, замовили, посадити треба, але й цього ворюгу сажати треба. Він в декларацію взагалі свої борги вніс чи не вніс. Там же ж ми чули суму 150 тисяч доларів, які він винен. Якщо ти винен, у декларації є розділ боргові зобов'язання. Ти ворюга должен винести це в декларацію, а він не вніс нічого. Тобто він ще й обдурює українців. Уявляєте, призначають рейдер, призначають міністром. Щоб українців землю отак забрали. Головного рейдера країни призначили міністром аграрної політики, головою Держкадастру, щоб українських селян забрати землю. Ну, до речі, з охороною він ходив, це факт. От він переміщався весь цей час з охороною, це правда. Просто так, щоб ми розуміли. Ну, тому що накрав стільки, що бачите, надо охорона. Кого призначили керувати так званою земельною реформою? Рейдера. Якщо у них корпоративний конфлікт, якщо вони з партнерами один одного стріляють, як ви можете, я звертаюся до Зеленського, як ви можете призначати рейдера відповідальним за земельну реформу з однієї мети, з однієї причини, щоб забрати в селян землю? Тому що вони досвідчені рейдери, вони навіть убивають один одного за ці рейдерські конфлікти, отак вони, українських громадян, будуть віджимати землю. Я думаю, що ця історія і оце викриття, що виявляється, це історія з 2017 року, до того, як цей Лещенко був міністром, ніякого відношення зараз до його роботи немає. Лещенко приховав від громадськості свій корпоративний конфлікт. Люди не знали, що цей міністр рейдер, тому треба негайно відправляти його у відставку. Вони один одного вбивства замовляють. Це до чого ми дожили? Що це за уряд? То в СБУ стріляються зам з головою чи з ким там. Помните, ця нашумівша історія, коли рік тому затримали зам голови СБУ за замах на іншого зама голови СБУ. Тепер на міністра замах, тому що, виявляється, він рейдер і віджав підприємство і винен мільйони доларів своїм бившим партнерам. Де оті перевірки, коли призначають на посади? Де хоча б елементарний рівень сканування, щоб розуміти, кого ти, рейдера, афірюгу чи нормальну людину призначаєш на посаду? Пане Олеже, в нас лише